2 квітня ввечері стало відомо, що на Закарпатті кількість інфікованих на COVID-19 зросла до 24 осіб. Двоє з них – жителі Тячівщини. Пізніше мережа облетіла новина про те, що мешканець Вільхівців помер від коронавірусу. Однак головний лікар Тячівської районної лікарні спростував цю інформацію. За його словами, в чоловіка були інші патології. До того ж, померлому робили 3 тести. Жоден з них коронавірус не підтвердив. Є багато фейків стосовно сьогодні тячівської ситуації, значить це не відповідає дійсності, і люди, які будуть поширювати фейкові різні інформації, будуть нести кримінальну відповідальність за поширення неправдивої інформації. Готуючись до поступлення хворих на COVID-19, у Тячівській районній лікарні провели деякі організаційні заходи, а саме запроваджена обмежена госпіталізація. Відтепер приймають лише ургентних хворих. На базі лор-відділення ми додатково розвернули ліжка. Там встановили зараз і апарати ШВР, якщо хворі, які будуть поступати, щоб можна їм надавати не в загальній реанімації. Щодо забезпечення лікарні, то наявні 9 апаратів ШВЛ, всі в робочому стані. Розповів пан Яринець, що саме планують закупити на виділенні 1 200 000 гривень з районного бюджету. Цього плануємо один апарат ШВЛ, плануємо концентратор кисню закупити, плануємо закупити декілька функціональних ліжок для цих хворих. Також тут плануємо закупити, бо у нас недостатньо моніторів пацієнта, і газовий аналізатор, якого на сьогоднішній день лікарня немає. Складною залишається ситуація з певними видами захисних засобів, зокрема обмеженою кількість спеціальних халатів для медперсоналу. Складною ситуація залишається по біозахисних халатах. Нам вдалося за кошти власні кошти лікарні закупити 60 халатів таких. Отримали такі халати по фонду благодійного. Отримали централізовано, які були завезені з Китаю, 30 штук цих комплектів. І цього дуже мало на випадок поступлення хворих на коронавірус, адже костюм придатний лише 3, максимум 4 години. А от масками і антисептиками наразі забезпечені. Завдяки також благодійній допомозі Петюка Василя Васильовича нам уже завезено, значить, захисні окуляри. 140 штук роздано по всіх відділеннях, які будуть надавати медичну допомогу. Також цього було перед цим завезено 100 літрів дезінфікуючих засобів. І на завтра, знаю, що мають нам ще завезти, опять же, від Василя Васильовича мають завезти маски і антисептики. Тож бачимо, що лікарня готується до гіршого, аби при необхідності вчасно і якісно не лише надати допомогу хворому, а й захистити своїх працівників. Та найважливішим є свідоме розуміння небезпеки вірусу громадянами і дотримання ними карантину. Карантин все суворішає. Аби вберегти життя і здоров'я своїх громадян, влада України вводить все більше обмежень та заборон. Чи дотримуються їх в Тячеві? Зараз спробуємо з'ясувати. Я у це не вірю. Тому що Боже Писання написано, що в утробі матері дитина, а вже її життя написано повністю. Пов'язки дикі, але з того, я от сюди йду, то я мушу носити, а так я не вірю. Стараємось, тільки що приобрели ще запасні рукавички, щоб в нас все було при нас. Здоров'я важливіше за все. Ви знаєте, з мого оточення дуже всі сумлінно ставляться, служби ведуться по онлайн. І моя бабушка, і одна, і друга, і дочка дуже віруюча, вони все в онлайн. Зараз тільки що я прийшла з похорона, дійсно не було ні цілувань ніяких, не було нічого. Скромненько всі поставали ззаді, притримуються люди, мабуть. Звичайно, що дотримуємося. Обробляємо руки, носимо маски. В поліклініці перед входом без масок нікого не впускають, обробляють руки. Санітарки миють коридори, обробляють столи, поверхні. Дотримуємося. До слова, Тячеві справді пустує. Переважна більшість краян носять захисні маски, а у місцевих магазинах дотримуються дистанції та загалом карантинних норм. І ми повністю згідні з думкою, що закони вводяться для того, аби їх дотримувалися. Тому, шановні глядачі, будьте свідомими і обачними. Стежте за особистою гігієною, носіть захисні маски і рукавички, бережіть себе і своє оточення. І тоді все буде добре.